зв'язок на небі і на землі. Своє професійне свято відсвяткували цими вихідними військові-зв'язківці. Щоб здійснити польот високої кваліфікації, льотчика недостатньо. Потрібен якісний зв'язок як на землі, так і в повітрі. У 203-й навчальній авіаційній бригаді, де свої перші кроки у небо роблять курсанти Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, ця відповідальна задача покладена на батальйон зв'язку і радіотехнічного забезпечення. Від уважності, професіоналізму та злагодженості дій усіх зв'язківців залежить безпека польотів у небі. Наш підрозділ забезпечує безпеку польотів в дві зміни. Завдяки особовому складу підрозділу техніка працює, відновлюється своєчасно і на рівні забезпечує безпеку польотів і перельотів повітряних суден. Поруч з чоловіками службу несуть і представниці слабкої статі. Доповідає черговий 3БП-870 старший солдат Фадєєва. Засоби зв'язку включені та перевірені. Агрегати живлення перевірені та заправлені на 2,5 години. До польотів з курсом 345 готові. Доповів старший солдат Фадєєва. Від початку року підрозділ зв'язківців забезпечив більше 100 змін польотів та майже 400 перельотів повітряних суден, що вдвічі більше за минулі роки. Нині батальйон зв'язку працює і над забезпеченням польотів авіації у зоні проведення антитерористичної операції. Підприємці, які мають торгівельні майданчики близько спорудженої станції метро «Перемога», кажуть, що вже рік живуть у напрузі. Говорять, що рік тому навколо ринку виріс паркан, але підприємці свій майданчик відстояли. Нещодавно огорожа з'явилася знов. У нас у всіх є договір з нашим ринком, заключені договори у нас, а у ринку з містом є договір оренди до 2027 року. Якщо у нас не було договору з містом, нас би давно вже десь два счета не було. Городу потрібна ця земля. Вони хочуть, щоб ми йшли самі. За допомогою підприємці звернулися до депутата міської ради Анатолія Родзинського. Вся проблема цієї землі тільки в тому, що через год или через полтора здесь будет новая станция метро, которая называется «Победа». И стоимость и ценность земли, на которой стоит этот рынок, возрастет в 5 или даже в 10 раз. Поскольку руководство города у нас расчетливое и все рассчитывает, то они прикинули, что правильнее убрать отсюда предпринимателей заранее, до того, как будет открыто метро, до того, как эта земля подорожает. И поэтому они действуют по старой накатанной схеме – выжить предпринимателя. Родзинський пообіцяв допомогти підприємцям захистити свої права, направивши депутатські запити і надавши юридичну підтримку. Небесна вистава для справжніх романтиків. Яскраве астрономічне явище «Метеорний дощ Персеїди» можна буде спостерігати цього тижня. Своїй назві цей дощ дякує сузір'ю Персея. Здаватиметься, що саме з нього вилітатимуть зірки. Піку метеорний дощ сягне у ніч з 12 на 13 серпня, коли складатиметься враження, що з неба падають тисячі зірок. За даними ж астрономів, щогодини у атмосфері згорятиме близько 100 метеорів. Метеори – невеличкі часточки міжпланетної речовини, які рухаються зі швидкістю 20 км на секунду. Потрапляючи в атмосферу, вони миттєво згоряють, залишаючи яскраві сліди. Це явище пов'язане з проходженням Землі крізь пильовий слід комети Свіфта-Тутля. Загадати ж бажання, дивлячись на зірки, що падають, можна буде до 17 серпня. Саме стільки, кажуть астрономи, триватиме метеорний дощ.